Давайте сьогодні розповім про план Маршалла. Хоча план Маршалла почав працювати лише в 1948 році, але насправді Сполучені Штати почали допомагати Європі одразу ж після закінчення Другої світової. І лише за період 45-47 років Сполучені Штати надали Європі трохи більше 14 мільярдів доларів, які не враховуються як допомога по плану Маршалла. Однак ця допомога, яка надавалась переважно у вигляді гуманітарної допомоги та продовольства, мала досить хаотичний характер без досягнення будь-яких цілей. І як результат, вона мало вплинула на економічне відродження самої Європи. За багатьма економічними показниками ситуація в 1947 році була гірша, ніж у 1938 році. І коли американці почали аналізувати причини неефективності допомоги, то вони виявили три головні причини. Перша причина полягала в тому, що війна дуже сильно підірвала віру європейського суспільства у майбутнє. І це привело до того, що приватні компанії не поспішали інвестувати власні кошти у виробничі потужності, а банки не хотіли кредитувати економіку. Другою причиною був низький рівень виробництва в самій Європі. І європейці дуже багато продукції імпортували зі Сполучених Штатів, але взамін майже нічого не експортували. І це, в свою чергу, привело до дефіциту доларів, які європейські країни були змушені закривати американськими кредитами. Ну і третьою причиною було те, що на фоні економічних негараздів все більшою і більшою популярністю користувались комуністичні політичні партії, які могли захопити владу у таких провідних європейських країнах, як Франція та Італія. І саме тому для подолання цих проблем американці вирішили створити план з конкретними цілями та завданнями. Взагалі, сама назва «План Маршалла» є неофіційною, і вона виникла тому, що вперше ідея створення такого плану була публічно озвучена Джорджем Маршаллом під час виступу у Гарвардському університеті 5 червня 1947 року. І хоча тоді в його промові не прозвучало якоїсь конкретики, але він озвучив проблеми, з якими зіткнулася Європа, і те, що Сполучені Штати готові взяти участь у відновленні Європи. І саме після цієї промови виникла дискусія про необхідність розробки такого плану. Також можна сказати, що виступ Маршалла був сигналом для самих європейців. І вже через місяць після виступу Маршалла у Гарварді вони організували конференцію в Парижі, де було започатковано комітет європейського економічного співробітництва. І цей комітет у найкоротші терміни мав зібрати інформацію про потреби економіки європейських держав та які ресурси їм необхідні. Ну і коли цю інформацію було зібрано, то комітет підготував попередній звіт, в якому містились пропозиції, що мали лягти в основу плану Маршалла. Але коли цей звіт презентували американцям, то їм не сподобалось, що там не було жодної конкретики. Тому Держдеп вирішив внести свої корективи, які полягали в наступному. По-перше, європейці мали взяти чіткі зобов'язання щодо виконання виробничих програм і на офіційному рівні зробити заяву про цілі та взяти на себе відповідальність за їх досягнення. По-друге, вони мали зробити негайні кроки щодо забезпечення внутрішньої грошово-кредитної та фінансової стабільності. По-третє, не розраховувати виключно на американську допомогу, а й додатково шукати внутрішні та зовнішні джерела фінансування проєктів. Ну і потім, після того, як всі ці зауваження були враховані та початковий варіант програми був готовий, то його вже можна було виносити на голосування в Конгрес, щоб там схвалили виділення фінансування. І хоча початковий план передбачав виділення 17 мільярдів доларів для 16 європейських країн, але після тривалих політичних дебатів та внесення численних правок, сума зменшилась до 12,5 мільярдів доларів. Також Конгрес заснував адміністрацію економічного співробітництва, яка мала контролювати цільове використання коштів. І відповідно до законодавчих вимог Сполучені Штати укладали двосторонні угоди з кожною країною-одержувачем допомоги. Всі угоди мали типову форму. В них були виставлені вимоги для досягнення цілей плану, як стабілізації валюти та збільшення виробництва, а також зобов'язання країн щодо надання актуальної економічної інформації, щоб можна було оцінити результат. І оскільки зараз багато хто не розуміє, як відбувалось фінансування по плану Маршалла, то давайте про це розповім. В першу чергу важливо розуміти, що уряд США не давав грошей країнам-учасницям. Все працювало трохи інакше. Після того, як між адміністрацією та країнами-учасниками підписувались двосторонні угоди, то далі створювались так звані контрагентні фонди.
Далі, в рамках цих фондів, країни-учасниці формували заявки на товари та послуги, які їм необхідні для досягнення поставлених цілей. Всі ці заявки мали погоджуватись адміністрацією економічного співробітництва, і якщо адміністрація їх погоджувала, то вона закуповувала ці товари і передавала країнам-учасницям. А далі ці товари продавались громадянам та підприємствам за місцеву валюту. І найголовніше у цій схемі було те, що гроші, отримані в якості оплати за ці товари, потім надходили на спеціальні рахунки цих контрагентних фондів і могли бути використані урядом для фінансування великих інфраструктурних проєктів або ж для погашення військових боргів. Наприклад, Франція та Італія використовували ці кошти для фінансування проєктів, а Велика Британія – для погашення боргів. Взагалі, вся ця схема не була новою, і вона вже використовувалась адміністрацією ООН по допомозі та відновленню, яка фінансувала гуманітарну допомогу одразу ж після закінчення війни. Просто в плані Маршалла змінювалась процедура. Якщо раніше уряд витрачав кошти на власний розсуд, то тепер ці спеціальні рахунки, на які надходила оплата за ці товари, підлягали контролю з боку адміністрації економічного співробітництва. І таким чином американці контролювали ефективність використання цих коштів. Якщо ж говорити про вплив плану Маршалла на економічне відновлення, то потрібно дивитись на поставлені цілі та фактичні показники. Наприклад, однією з цілей плану було підвищення рівня виробництва на 30%, порівняно з рівнем 1938 року. І станом на 1951 рік виробництво зросло на 35%. Якщо ж говорити про більш конкретне виробництво, то європейці планували збільшити виробництво сталі до 55 мільйонів тонн. Фактично ж, вони збільшили це виробництво до 60 мільйонів тонн. Окрім того, план Маршалла стимулював не лише відновлення Європи, а й також зростання внутрішнього виробництва Сполучених Штатів, адже практично всі закупівлі товарів та послуг здійснювалися у Сполучених Штатах, а це, звичайно, дозволяло бізнесу розвиватись та розширюватись. Також слід зазначити, що план Маршалла створив передумови для інтеграції економік двох континентів, що посилило їх взаємозалежність.